Шановні колеги, давайте поговоримо все ж таки про те, що ми сьогодні вже і говорили, але це є посттравматичний стресовий розлад. Але посттравматичний стресовий розлад, він у всіх може відбуватися. Ішемічна хвороба серця у хворого, артеріальна гіпертензія, дислепідемія. І на цьому фоні розвивається посттравматичний стресовий розлад. На жаль, сьогодні це актуальний квартет сьогодення. Тривога, депресія, посттравматичні у біженців. Давайте чесно казати, люди, які приїхали. Приїхали спочатку, наприклад, з Донецька до Слов'янська. Слов'янська, далі поїхали до Києва. Ну, це зруйновано. Зруйновано якась частина життя. Але люди живуть, люди працюють. І ми маємо розуміти, що навіть для нас, хто нікуди не біг, але то, що ми чуємо тривогу і те, що ми падає нам на голови, це воно все ж таки є посттравматичний стресовий розлад, але не посттравматичний, а в наявності і навіть зараз. І ми бачимо з вами біженців в Україні більше 8 мільйонів. Біженці в Україні зареєстровані для тимчасового захисту або аналогічних схем захисту в Європі до 5 мільйонів. Перетин кордону з 22-го року, 24-го лютого, більше 18 мільйонів. Ми все це з вами бачимо, знаємо, відчуваємо, і це з нами відбувається. Ми бачимо з вами, як поїхали до інших країн. І повірте, там не солодко. Там не солодко, пусть там нічого на голову не падає, але там є дуже багато незручностей. Там дуже є багато ситуацій, яких люди вони не хотіли опинитися, якщо не було війни в Україні. І далі ми бачимо функціональне порушення, до якого призводить посттравматичний розлад, психічні, фізичні дисфункції, але це має хронічний перебіг. І якщо це не лікувати, і посередницькі ефекти меж особистої чутливості на відносини між минулим військовим досвідом і посттравматичним стресовим розладом. І ми бачимо з вами посттравматичний стресовий розлад, далі цей досвід, на жаль, воєнний досвід, але це все ж таки залежить від індивідуальних особливостей людини. Ну і ось одна із моделей, яка запропонована взаємозв'язку між наслідками війни та хронічними проблемами адаптації. Ми бачимо з вами, що перш за все потенційна тривога, якщо перш за все ураження центральної нервової системи. І це на це впливає ендогенний стрес. Але приєднається до цього фізична, психологічна травма. Далі це все сувокупність переходить до варіабільно-психосоціального дистресу. З одного зверху йде реінтеграція стресу на сім'ю, роботу, фінанси. Але далі є все ж таки фізичний стан хворого, який відчуває ПТСР. І вся ця взаємодія мультисистемних симптомів і можливі різні зміни, і це одне одного підсилює. Як впливає психологічна травма в залежності від віка хворого? На жаль, ми бачимо з вами, що воєнна психологічна травма, вона найбільш впливає більш всього. А що цікаво, що залишається швидкість відновлення, але внаслідок війни протягом 5 років, коли все заспокоїться, але 5 років будемо з вами ще гостро відчувати всі ці, на жаль, психологічні травми, які ми з вами зараз відчуваємо. Ну, метааналіз випадків і посттравматичного стресового синдрому, і великого депресивного, і разом те, що відбувалося 2014-2015 роки. І ми бачимо з вами, що, на жаль, посттравматичний синдром – це коло 3 мільйонів людей
ті біженці, які спочатку в 2014 році, на жаль, приїхали на Захід. Далі ми бачимо 2791, які з депресивним синдромом, а більше 1 367 000 людей, які внаслідок війни і з посттравматичним синдромом, і з депресивним синдромом. Війна і боротьба. На жаль, ці дані із департаменту ветеранів Сполучених Штатів Америки. І про те, що цивільні жителі, які живуть у зонах бойових дій, також ризикують отримати травми. Багато досліджень, які пояснюють зв'язок між війною, бойовим стресом і посттравматичним стресовим розладом. Зрозуміло, що під час війни військовослужбовці зазнають травматичних подій, що бойові дії створюють небезпечні для життя ситуації, травми, нещасні випадки, але, на жаль, і цивільні жителі так само підлягають для посттравматичним розладам. Ну і ось клінічний випадок переселенець 69 років. Скарги на головний біль, головокружіння, підвищений пульс, поганий настрій, безсонницю. Домашнє вимірювання артеріального тиску 150-160 на 70-80. Регулярно приймає валсартан з гідрохлортіазідом. Не палить. Алкоголь застосовує тільки у п'ятницю. Працівник поліції був, а зараз адвокат. В 14-му році переїхав з Донецька до Слов'янська. У 22-му році вже Слов'янська до Києва, коли почалися повномасштабне вторгнення. Статус презенс. Офісний 172 артеріальний тиск на 80 ЧСС, 96. Ну, можливо, це було якраз внаслідок білого халату, така маскована гіпертензія. Ехо фракції викиду 58 збережена. Міжшлоночкова перетінка 1,2, задня стінка 1,3, індекс маси міокарда підвищений, 135 гіпертрофія лівого шлуночка, в легенях дихання везикулярна, шлункова система, сечова система без особливості, індекс маси тіла 30. Тредміл 30,5, тредміл, ішемічна хвороба серця, стенокардія напруги, другий функціональний клас. Кров сеча в нормі, глюкоза 5,6 норма, АСТ-ЛТ норма, загальний холестерин 6,6 мілімоль, низької щільності 3,8 підвищений, тригліцериди 1,7, швидкість клубочкової фільтрації в нормі. Діагноз. Ішемічна хвороба серця, стенокардія напруги 2, функціональний клас, гіпертонічна хвороба серця 2,2, гіпертензивне серце, серцева недостатність у збереженої фракції викиду стадія С, комбінована дислепідемія, ожиріння 1. А що ставити? Останньоневротичний синдром? Як кардіолог я маю право поставити тільки останньоневротичний синдром? Сімейний лікар може вже вставити і панічну атаку, може ставити і далі. Тому на сьогодні, коли я бачу такого хворого, я під випросом пишу астеноневротичний синдром. Шановні колеги, що таке посттравматичний стресовий розлад? Це синдром, який виникає внаслідок реального або загрозливого серйозного ушкодження або сексуального насильства. Ознаки та симптоми посттравматичного стресового розладу виникають внаслідок складної взаємодії психологічних і нейробіологічних факторів, про які якраз і розповідав сьогодні Сергій Георгійович Бурчинський. Які зміни відбуваються у мозку при ПТСР? Ну, ми бачимо, дослідження виявили зміни в мігдалеподібному тілі, префронтальній зоні, гіпокампі, передній поясній частині та мозолістому тілі, зміни у функціонуванні гіпоталама гіпофізарної осі. Ну, якщо у хворого це вийшло, пройшло це. І от такий хворий є гострий інфаркт міокарда. На жаль, такого хворого, якого є посттравматичний синдром, буде розвиватися серцева недостатність. Це дуже давні дані Фізура Сміц. Це була жінка, вона була президентом психосоматичної асоціації в
всесвітньої. Ось. І такі дані ми отримали. І чому це відбувається? А відбувається тому, що предиктором розвитку ішемічної хвороби серця у хворого з депресією – це згортаємось крові у хворих з ішемічною хворобою серця з тривожно-депресійним розладом змінюється. В 12 разів фактор тромбоцитів повишається, і в 4 рази від норми тромбоглобулін, протеїн-маркер підвищення клейкості тромбоцитів. Тому підвищується згортання з крові, підвищується рівень внутриклітинного вільного кальція, гіперчутливість серотонінових і катехоламінових рецепторів, розвивається вазоконстрикція. Ну, крім того, відбувається викид стресових гормонів, збільшення ЧСС, як у нашого хворого, спазм периферійних судин, порушення ендотеліальної функції, активація згортальної системи крові, тромбози, ішемія, поява патологічної збудливості і провідності міокарду, розвиток фатальних аритмій. Після аортокоронарного шунтування у хворого з депресії, ми з вами бачимо, на жаль, підвищується смертність від різних причин у хворого після аортокоронарного шунтування. І ці, на жаль, ми бачимо з вами, персистуюча депресія, дані достовірні. Якщо ми хочемо подивитися на частоту серцево-судинних подій у хворих з інфарктом міокарду в залежності від емоційного стану, то ми бачимо з вами і чоловіки, і жінки. На жаль, є події, відбуваються в тому стані, коли є тривога і депресивний розлад. Так само госпіталізація хворих з інфарктом міокарда в залежності від психоемоційного стану. Знову ж таки, ми бачимо з вами достовірні дані в залежності від тривоги і депресивного розладу і у чоловіків, і жінків це відбувається. Який же прогноз у хворих серцевої недостатності при наявності психосоматичних порушень? Ну, ми бачимо з вами, що ризик смерті 8,2 рази підвищується. Ризик смерті 2,41 підвищується раза. Метааналіз 36 досліджень, а ризик смерті 2,1 підвищується. Ну і далі ми бачимо тісний зв'язок тяжкого депресивного розладу та серцево-судинних захворювань. Тому що, згідно з сучасним даних, до 27% пацієнтів з ішемічною хворобою серця, що проходить процедуру коронарної ангіографії, виявляється депресія. Ну, це зрозуміло, люди дуже хвилюються. У хворих з постінфарктним періоді депресія виявляється до 45% випадків. Коморбідність депресії та гіпертонічної хвороби складає до 30%. Крім того, коморбідність з тяжким депресивним розладом у хворих соматичними захворюваннями, які потребують стаціонарного лікування, 22-33%. У хворих з онкологією до 42%. Постінсульний період 47%, постінфарктний період 45%. І депресія, що розвивається безпосередньо після інфаркту міокарда, на жаль, в 3,5 рази підвищує ризик смерті від серцево-судинних захворювань. Для чого все це ми з вами зараз я демонструю? Для того, що наскільки важливо підібрати такі препарати, які будуть допомагати лікувати ішемічну хворобу серця, гіпертонічну хворобу, але вони не будуть підсилювати посттравматичний депресивний розлад. І ми бачимо з вами, що, на жаль, посттравматичний розлад, дуже важливо підібрати терапію, дуже важливо підібрати медикаменти. Так, таким хворим потрібно робити когнітивну терапію, але все ж таки залишається лікування хворого з ішемічною хворобою серця, артеріальною гіпертензією, дислепідемією, і це не може бути тільки антидепресантами серотонін обратного захвату, це не може бути тільки бензодіазепіни впливати, але нам треба наші соматичні препарати підібрати такі, щоб вони допомагали нашим хворим переносити такий стан.
І кореляція між систолічним та діастолічним артеріальним тиском і шкалою самооцінки депресії. Ми бачимо з вами, на жаль, що це якраз кореляція, вона є. Артеріальна гіпертензія підвищується, розвивається рівень артеріального тиска, підвищується. Депресія підвищує ризик захворюваності на гіпертонію. Проаналізована була 9 досліджень, більше 22 тисяч учасників, і депресія підвищена виникнення гіпертензії. Депресія, ймовірно, є незалежним фактором ризику розвитку гіпертонії. У процесі профілактики та лікування гіпертонії важливо враховувати обов'язково депресію. Кожна п'ята людина віком 60-79 років приймає бета-блокатор. Який бета-адреноблокатор призначити нашим хворим? Який бета-адреноблокатор не будуть усугубляти стан депресії, не будуть усугубляти постдепресивний синдром? І такі є, ми бачимо з вами, впливає, на жаль, і ліпопротеїди, знижуючі препарати, на жаль, впливає, антидепресанти впливають препарати, бета-адреноблокатори, інгібітори АПФ і протони помпи. На жаль, ми знову ж таки розуміємо, що ми впливаємо нашими препаратами, соматичними препаратами, на углублення стану наших депресій. І далі ми знову ж таки бачимо, що рекомендований прийом бета-адреноблокаторів у пацієнтів з хронічною коронарним синдромом 23-го року. І це якраз об'єднаний комітет Американської кардіологічної асоціації College of Cardiology відносно клінічної практики. І бета-адреноблокатор залишається. І тут дуже важливо підібрати бета-адреноблокатор вазодилятуючий, який впливає на ендотелій, який не буде впливати на розвиток депресії. І які бета-блокатори застосовуються для зниження смертності від усіх причин у пацієнтів із ішемічною хворобою серця, із цукровим діабетом. Ми бачимо з вами на 41% зниження ризику розвитку смертності у таких пацієнтів, які приймають бета-адреноблокатори. Довгострокова терапія бета-адреноблокатором після гострого інфаркту міокарда залежна від дози. Доза більше 25%, 50% рекомендованою цільовою дозою були пов'язані з максимальним зниженням смертності протягом першого року після гострого інфаркту міокарда. Більші дози не потрібні. Перший рік після інфаркту міокарда ми призначаємо бета-адреноблокатори, але в подальшому ми вже дивимося на стан пацієнта, чи потрібно, чи ні, йому потрібно призначати бета-адреноблокатори. Але дуже важливо призначати такий бета-адреноблокатор, який все ж таки буде не впливати на розвиток постдепресивного синдрому. І такий бета-блокатор – це є небівалол. І це є небівалол. І в 23-му році вперше було продемонстровано у пацієнтів з ангіографічно підтвердженою стабільною ішемічною хворобою серця без серцевої недостатності або нещодавно перенесений інфаркт міокарда без СН асоціювався невеликим, але значить, зниженням серцево-судинних подій. Бета-адреноблокатори особливо ефективні у пацієнтів з ішемічною хворобою серця, які принесли інфаркт міокарда, стенокардії, зменшення стенокардії, покращувати переносимість фізичних навантажень без стенокардії і не вважаються антиангінальними засобами першого ряду. Необструктивне ураження коронарних артерій. Чи потрібно, чи ні? Ми з вами говорили, і багато сьогодні є про мультімікроваскулярну і дисфункцію коронарних артерій і в той же час і про стенокардію. І ми бачимо з вами небівалол, механізм дії, споживання кисня міокардом менше, антиоксидантні властивості продовжуються, що блокатор кальцієвих каналів амлодіпин, розслаблення гладких м'язових судин, споживання кисня міокарду зменшує, раналазін підвищує індекс мікроваскулярного резерву перфузії, триметизидин підвищує стійкість клітин до ішемії за рахунок підтримки клітинного
гоміаспазу. І нібівалол. Нібівалол – порівняння з невазодиляторюючими бета-адреноблокаторами при артеріальній гіпертензії, при постдепресивному синдромі, вплив на серцево-судинну госпіталізацію, інфаркт міокарда, інсульт, гостру серцеву недостатність, стенокардії, хірургічну чи шкільну реваскуляризацію, ми бачимо з вами, у порівнянні з іншими бета-блокаторами, не вазодилатуючими бета-блокаторами, 17%. Шановні колеги, я вдячна всім, хто з нами залишається до кінця. Я вдячна